700 працівників санепідслужби Тернопільщини, а це більше половини фахівців у тій чи іншій галузі, стали безробітними. А все – наслідок реформування системи охорони здоров'я на основі профілактичного спрямування. На ефективну роботу Держсанепідслужби в Тернопільській області навряд чи варто сподіватись. Принаймні, найближчим часом, кажуть самі епідеміологи. Реформування негативно позначилось на їх основній діяльності. Більше 102 тисяч людей нашої області захворіли на інфекційні хвороби. В 31 раз зросла захворюваність на кір. Це приклад того, яка небезпека чатує на населення, яке катастрофічно втрачає імунітет до багатьох інфекційних захворювань із-за розваленої практично за останні роки в державі системи імунопрофілактики. 546 людей захворіли на туберкульоз. Причому половина з них – це бацилярні і деструктивні форми. А ще більш прикро, що 23 дітям і підліткам був виставлений цей страшний діагноз. Минулого року лише на 45% була виконана програма туберкулінодіагностики серед дітей. Майже втричі зросла захворюваність на СКАЗ серед тварин. Якщо у 2011 році було зареєстровано 45 таких випадків, то в 2012-му – 122. Скоріше за все, буде спрямування на виживання тих, що залишились, тому що фінансове забезпечення від потреби лише наполовину, сміхотворна зарплата фахівців та й наглядові функції, скоріше за все, на догоду бізнесу, аніж на захист населення від багатьох недуг. На превеликий жаль, такі реалії сьогодення нашої служби. На жаль, у нас відбулося скорочення 52,5% працівників. Я говорю, на жаль, через те, що за цим долі конкретних людей, людей, які мали відповідну категорію, стаж, спеціальну освіту і тому подібне. Розумієте, що в наших умовах нелегко зараз знайти собі застосування. Хоч все-таки більшість наших людей, які змушені були піти, служби все-таки працевлаштовані в інших закладах охорони здоров'я, в інших структурах. 2013 рік, прогнозують у Держсанепідслужбі, буде одним із найскладніших. В результаті реформування та оптимізації для виконання функцій Держсанепідслужби на Тернопільщині створено нову структуру, яка відповідальна за забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя людей. Зараз Державна санепідслужба переживає дуже складний період із невирішеними юридичними, фінансовими та майновими проблемами. У зв'язку з тими змінами, які відбулися всередині служби, зменшилася чисельність працівників, змінилася структура, власне, самої служби, з'явилися дві ланки, управління і лабораторний центр, то зараз, власне, суть питання і проблема в тому, як меншою кількістю забезпечити ту саму або навіть ліпшу якість роботи.